Неділя іменована вербною, чи то ж свято входу Господнього в Єрусалим, водночас величне і трагічне. Спомином події є прямування Господа Спасителя на страждання заради роду людського, добровільно і безстрашно. Усі люди, які зустрічали Христа як Месію і пророка, простилали йому під ноги свій одяг, як простиляють тільки царю, а також пальмове гілля із вигуками захвату. Сакраментальність події полягає в тому, що буквально через декілька днів люди у своєму нерозумінні вже бажатимуть смерті божественно сина. Вербна неділя – це неділя перед страстею, неділю перед основною християнською моментом, де треба знову вернутися до тих моментів гріхів, що ми у цьому світі творимо. Дуже гарно. Для мене взагалі це духовне свято, коли Господь війшов в Єрусалим. От, і це настільки духовна радість, і дай Бог всім на милості і кріпості прожити цей тиждень в любові, в радості, в терпінні один до одного. Днина вербної неділі стала історичною для древньої мукачівської жіночої обителі. Цього дня було призначено нову ігуменію. Як відомо, буття жіночого монастиря у Мукачеві є унікальною сторінкою розвитку православ'я на Закарпатті. Попередня настоятельниця Мукачівського монастиря, ігуменя Єпистимія, керувала обителю з 1993 року. За роки її багаторічного і мудрого правління обитель значно розквітла і поповнилася новими насельницями. Наразі ігуменю Єпистимію за особистим проханням і станом здоров'я призначено почесною настоятельницею обителі на Чернечій горі. Згідно з рішенням Священного синоду Української православної церкви від 3 квітня 2019 року, новообрану настоятельницю обителі, монахиню Іларію Січку, призначено на послух ігумені. Монастирі вже 23 роки на послушанні з мого приходу в цей монастир Свято-Ніколаївський. Ну, по благословенню вже владики і митрополіта Онуфрія благословили вже нести цей послух у монастирі, вже смиряюся, надіюся на волю Божу, на милість Божу, що Господь буде врозумляти, допомагати у всьому труді. Сьогодні рішення Священного Синоду возведена в ігумені нова настоятельниця, монахиня Іларія, яка стала ігуменією, яка від сьогоднішнього дня буде керувати святою обітелью. Надіємося, що вона буде, звичайно, керуватися і настановами старенької ігумені. А маючи потенціал як молодої людини, монастир, звичайно, буде преуспівати в першу чергу в духовних питаннях, в духовному діленні. Сьогоднішнім святом, вербною неділею, починається страсний путь Христа. І тому цей праздник є і радісним, і скорбним. Але радісним, тому що ми святкуємо перемогу Христа, жизнедавця над смертю. І дуже важливо, щоб люди всі, сорозпинаючись Христу, мали можливість прийняти участь в його стражданнях.